Лисичанськ тримає рубежі. Минула доба була важкою. Орки щосили намагалися оточити місто. Гатили з усього. Орки діють у рамках своєї повзучої тактики. Винищують населений пункт, гатять по житловому масиву міста. Від влучань снарядів будинки починають палати. Таким чином вигорають багатоповерхівки від першого до останнього поверху. Приборкувати пожежі під обстрілами вкрай важко. Окупанти також не перестають розстрілювати з артилерії ближні до Лисичанська села та містечка. Загарбники вели наступ на Золотарівку та Верхньокам'янське. Проте українські захисники перетворили ці спроби на марні. В напрямку останнього вів наступ. Успіху не мав. Відійшов. Людям, які не евакуювалися з Лисичанська, правоохоронці розвозять гуманітарну допомогу. Дай Бог здоров'я і життя всім. Спасибо. Спасибо. Воду привозили вище там на Малахіті. Пішли, сестра пішла, а там обстріл почався одразу. И воды не досталось, обидно было. Только собираемся идти по воду, они начинают стрелять. И вот там, где вот гаражи, там, где мы проходим, вот там туда и бьют. Вот вчера парни пошли, хорошо успел, что пригнулся. І от прилетів осколок, отак от в дерево врізався. У місті оголосили чотиридобову комендантську годину. Евакуацію поки призупинили. Під звуки обстрілів та нескінченних тривог Донеччина відзначає 90-річчя області. Рашисти вже традиційно вітають мирних жителів вогнем. Знову РСЗО, знову касетні заряди. На жаль, четверо загиблих, сім поранених. Це найбезпечніші заряди касетні. Вибухають як святковий салют, але замість кольорових лучиків вилітають осколки і вбивають. Мешканців міста просять не полишати укриттів. Пункти видачі гуманітарної допомоги тимчасово закрили. Призупиняють цей процес до понеділка, далі по ситуації. Бережемо себе, тримаємось ми разом. Щонайменше п'ятеро поранених і у Бахмуті, зокрема і 11-річна дівчинка. Напередодні місто вздригалося від авіаударів. Поліцейський із ризиком для життя буквально проривається до обстріляних селищ, щоб підвести допомогу людям. Волоконово-Сілківський напрямок і досі залишається гарячою точкою на мапі Донеччини, але в самому населеному пункті продовжують жити люди. За підрахунками поліцейських приблизно живуть 500 людей, в тому числі і діти. Гуманітарку привозять просто під підвали, де ховаються люди. Це ті, що люди поїхали брати. А, коверку збираю. Добре утро. Давайте, здравствуйте. Місцеві в укриттях живуть місяцями. Ми цим довольні, що нам тут хоч і не так голчуть. Чуть, звісно, але не так. Ну, і під скиданням теж попадаю. А скільки вже ви так живете? 4 місяці. Населений пункт нагадує руїну. Снаряди. Все зруйновано. Ось приліт. Це буквально 5 днів назад. Ось позаду ще один. Та навіть попри це виїжджати люди не поспішають. Ну, куди виїжджати? Нікуди виїжджати. Щоб закінчилася ця війна. Допомагають не лише гуманітаркою. Іноді поліцейським доводиться перекваліфіковуватися у медиків. Днями у Красногорівці під час обстрілів вони врятували жінку. Наші захисники дають відсіч. Тож поки на Слов'янському напрямку, кажуть у ЗСУ, ворог веде оборонні дії. Також штурмував Богородичне. Успіху не мав. Обстріляв з артилерії райони населених пунктів Долина, Дібрівне, Курулька, Мазанівка, Богородичне, Краснопілля, Адамівка, Суха Кам'янка, Гусарівка та Криничне. Противник намагається вдосконалити систему логістичного забезпечення на зазначеному напрямку. На Краматорському напрямку обстрілював із ствольної та реактивної артилерії райони Білогорівки, Маяків та Донецького. Та палає на окупованих територіях. Місцеві пабліки буквально всіяні відео з Ясинуватої. О, гори, димі. За горкой. Напередодні тут до ночі горіли і розривалися ворожі боєприпаси на залізничному вузлі. Євген Соломін, Олена Томіна, подробиці телеканал Інтермарафон. Єдині новини.